Дякую, Петре. Ми обговоримо ситуацію на полі бою разом із військовим експертом Сергієм Грабським. Пане Сергію, добрий ранок вам. Добрий ранок, студія. Останніми днями ми бачимо інформацію про певне невелике просування наших сил на Бахмутському напрямку. Зокрема, 3-я окрема штурмова бригада повідомляла про те, що вдалося їм трошки демілітаризувати 72-гу російську бригаду. Те, що там відбувається, це така логіка позиційних боїв. Сьогодні ми трохи відсунули, завтра росіяни пішли в атаку і теж можуть щось здобути. Чи це ознака якогось переламу на тій ділянці фронту? Ви знаєте, тут треба трошки їх розділити. І якщо коротко відповідати на ваше питання, то відповідь так, так. Чому? Звісно, в тій ситуації, яку ми спостерігаємо на сьогоднішній день, це логіка позиційної боротьби, тому що внаслідок контратаки вдалося відсунути противника від важливих комунікацій. І це не єдина точка на Бахмутському напрямку, де нам вдалося досягти певної переваги. Натомість, якщо ми говоримо про те, що будемо ми продовжувати в цьому напрямку чи не будемо, так, безперечно, ми будемо. І є це свідченням того, що противник не спроможний втримати ті позиції виключно силами ЧВК «Вагнер». Вони змушені долучати сюди, і це і ключове слово «змушені» долучати сюди додаткові підрозділи, які вони, можливо, планували використати в інших містах, але вони змушені для того, щоб втримати ситуацію під контролем, для того, щоб забезпечити вужчий, але більш ефективний фронт вагнерівцям, залучати необстріляні підрозділи, в даному випадку під роздачу попала 72-га бригада. Але це чи означає це, що ми переходимо до таких успішних наступальних дій на тому напрямку? Поки що ні, тому що така задача там не стоїть. Угу. Ну і там якась внутрішня гризня відбувається, продовжується, точніше, між очільником терористичної організації «Вагнер» і Міністерством оборони. Вагнерівці говорять, що кадрові військові говорять, що ні, це вагнерівці побігли з флангів і їх залишили там на позиціях. Що це відбувається? Це якась внутрішня їхня ситуація? Чи дійсно щось починає сипатись? Ну, по-перше, ми маємо з вами, якщо говорити так з позиції лікарів, ми маємо з вами ознаки тої хронічної хвороби, якою хворіє російська армія протягом останніх 400 років. Це хвороба відсутність координації взаємодії між підрозділами, як вертикальна, відсутність вертикальної, так і горизонтальної взаємодії. Тобто вони навіть не здаються ціллю встановити якусь координацію і узгоджувати свої дії своїми сусідами, тому і стаються такі прикрі, на їхній погляд, випадки, як безконтрольний відхід, залишення позицій і так далі. Тому подібне. Так було завжди. А то, що стосується звинувачень різних сторін, то це так, є абсолютно внутрішня боротьба, і ми не маємо права на це звертати увагу і сподіватися, що внаслідок цієї боротьби щось станеться, щось поміняється. Ми маємо бути свідомі того, що нам треба продовжувати боротьбу, незалежно, хто стоїть перед нами. Чи то будуть вагнерівці, чи то будуть кадрові частини там мотострілецьких підрозділів, або навіть десантники російські. Нам треба виконувати свої задачі, залишаючи залаштунками і поза увагою цю внутрішню гризню, яка, в принципі, відповідає іншій російській матриці, яка описана висловом «хороший цар, погані бояри». Росіяни, і в тому числі Пригожин, тому що він знаходиться на лінії фронту, усвідомлюють безперспективність своїх бойових дій, і вони вже заздалегідь, знаєте, як то кажуть, намагаються підстелити соломку, звинувативши і створивши такого собі ЦАПа відбувайла, ну, в даному випадку колективне Міністерство оборони, без зазначення там, то, що він кричить Шойгу чи Герасимов, це не означає, що їх хтось буде знімати. Але всім буде зрозуміло, що ні, якесь незрозуміле Міністерство оборони винне в тому, що провалилася війна, полишаючи за увагою головного винуватця цієї війни Кремль і Путіна, зокрема. Росіяни продовжують нагнітати в своїх пабліках інформацію, паніку щодо ймовірного українського контрнаступу. Вчора вони вже там бачили танки на Білгород, потім розбачили, щось там у них відбувається. Але мені цікава ваша думка з приводу того, наскільки вони ретельно підготувалися до контрнаступу українських сил і наскільки взагалі вправні росіяни в обороні, враховуючи те, що доктрина їхньої армії наступальна.
Ви знаєте, ну сказати наскільки ретельно підготувалися, дуже складно, тому що якщо подивитися, що вони зробили відповідно до вимог настанови з оперативного мистецтва, то вони зробили досить багато. Ми бачимо і серйозні системи укріплень, і інженерних загороджень, і створення там додаткових позицій, розміщення військ відповідно до того, які вимоги ставляться саме настановою з оперативної підготовки. З цієї точки зору в них все нормально, і вони можуть сподіватися, що оборона, яка створена за лекалами середини минулого століття, є вправною і достатньою. А що стосується, і ви дуже правильно підмітили це питання, що стосується, власне, готовності до оборони, то я би сказав так, що філософія наступу і філософія оборони – це є дві різні філософії. І ставити необстріляні війська в ситуацію оборони, коли, знаєте, ти знаходишся в окопі сам, ти не знаєш, що відбувається кругом тебе, через постійні обстріли, шум, то це вимагає абсолютно іншої внутрішньої готовності і самоорганізації. Щодо того, чи готова російська армія до такої самоорганізації, сказати дуже важко, тому що, ну, треба розуміти, російська армія, знов-таки, історична це армія рабів, і втративши взаємодію і підтримку мас, окремий солдат, як правило, не тримає оборону, і вони починають відступити. Так, як, наприклад, це відбувалося, ну, вибачте, знов-таки, за аналогії, у 41-му році, коли фронт Червоної армії просто посипався, і вона розбіглася. Я не кажу, що буде так само зараз, ми маємо готуватися ретельно до наших наступальних дій, але повторюся ще раз, мотивації в російської армії отримувати ті позиції недостатня, вона є недостатня для того, щоб забезпечити стійкість цієї оборони. А інженерні споруди без мотивованого особового складу, ну це просто інженерні споруди, скажімо так, пам'ятники інженерного мистецтва або пам'ятники корупції. Дякую вам дуже за вашу аналітику. З нами був Сергій Грабський, військовий експерт. І після короткої паузи, сподіваюся, поговоримо про ситуацію на Дніпропетровщині.